Із 1 січня влада України різко підвищила ціни на комунальні платежі, в тому числі і на газ. Українці, які в умовах карантину, тепер будуть вимушені віддавати останню копійку, аби не жити в боргах, вийшли на всенародний протест. Чим керується влада при прийнятті таких рішень та коли чекати на справедливі тарифи, з'ясовувала моя колега. Січень таки небагатий на події місяць та вже звичний час для протестів. Від початку року хвиля протестів прокотилась Вінниччиною, Полтавою, Кропивницьким. Черга дійшла і до столиці. Причиною невдоволення українців стало різке і до того ж чимале підняття цін на газопостачання. Це нас зібрало скільки десятків, але це лише початок, тому що люди виходять в себе в регіонах. Якщо треба буде знову виходити на Майдан, ми будемо виходити на Майдан. Тільки треба 1600 гривень заплатити за опалення за одну кімнатну квартиру моєї матері. Як можна віддати 1600 лежачим жінкам? Понимаєте? А ліки, а все остальне. Ставка газу додому. Це що воно таке? Нас Тюмені, чи Тюмені, Тюмені нам носять у відро. Пані Людмила одна із перших вийшла на мітинг в Ірпені, що на Київщині. Розповідає, що вже як рік не може оплачувати платіжки за газ. Саме через зростання тарифів на комунальні послуги. За газ я не плачу. Вже з серпня 2019 року мені за 39 метрів нарахували вже 15 тисяч, вже більше 16 тут за грудень прийшло. Зараз ціна на газ, а з ним на опалення традиційно зростає взимку. Зараз в Україні діє ринок газу, але у більшості інших постачальників ціни вищі, ніж у державного Нафтогазу. В порівнянні з грудень 2020 року ціни на газ з 1 січня підвищились аж на 14%. Я думаю, що от 17-й рік ще люди терпіли. Тому що от за цей час піднялися в 3 рази, 4 на тепло. Вибачте, мій чоловік плиточник, строїтель, він де може, там і заробляє. Да? І в нас немає, розцінки в нього не піднялися в 2-3 рази більше. Так і зарплати, і пенсії, і так далі. Тобто наші депутати, Верховна Рада, наші президенти, бувші зараз котрі, вони живуть в іншому ізмірінні. Відокремлення діяльності з транспортування природного газу від видобутку і постачання природного газу є наслідком впровадження анбалдингу НАК «Нафтогазу України» і скасування ПСО. Держава, скасувавши обов'язок «Нафтогазу України» продавати енергетичний ресурс постачальникам, залишила за останніми зобов'язання забезпечувати споживачів природнім паливом. Тим самим призвела замість конкурентного ринку суттєві преференції для однієї компанії-монополіста. Треба ставити питання, а чи потрібен нам такий уряд взагалі, таке Міністерство енергетики, такі регулятори, як НКРЕ, якщо вони ні на що не впливають і тільки розводять руками і констатують факт підвищення цін і тарифів. Тобто, як ми бачимо, підвищення відбувається не на 1, 2 чи 3 відсотки, а на десятки відсотків, причому одночасно на всі види енергоресурсів. У Міненергетики пояснюють підвищення цін так. У найбільшого виробника відносно низька виробнича собівартість, але йому все одно катастрофічно не вистачає грошей, тому що це дійна корова, та ще й в клітці з хижаками. У зелених виробників високий тариф, за яким держава зобов'язалася викуповувати електроенергію. Але вони не задоволені, тому що держава перед ними заборгувала. Таке стрімке підвищення цін на комунальні послуги, в тому числі на газ, має підґрунтя, вважають політологи. Якщо б не було якоїсь вимоги, тиску з боку Міжнародного валютного фонду, сьогоднішня влада не прийшла б до такого рішення. Після протестів влада була вимушена знизити тарифи на 30%. Зараз урядом встановлена гранична ціна. Тобто, якщо керуватися цінами НАК «Нафтогазу», то знижка 3%. Але якщо дивитися на ціни, які подавали облгаз, дійсно 30%. «Нафтогаз України» наразі залишає контроль над власним природним газом. Начислені заклики виставити газ з українських родовищ на біржу для чесних торгів відповіді не надходить. Населенням поки що не ведеться роз'яснювальна робота, тому що для того, щоб кожен з нас став учасником ринку і правильно цим ринком користувався, має бути публічна інструкція. Крок за кроком, тобто роз'яснювальна робота, воно має виходити у вигляді не просто реклами конкретного оператора, як з Нафтогазом, так? Тобто у вигляді соціальної реклами, а дійсно, як можна, які є права і обов'язки споживача, які є можливості тощо, тощо, тощо. Рішення про зменшення ціни на газ в платіжках на 30% нижче ринкової запрацює вже з лютого. Втім, українці не поспішають довіряти та радіти таким провадженням. Як жити, скажіть, пожалуйста, де взяти мені оці, так, плюс світ,
В общем, не менше 3 тисяч. Де мені взяти 3 тисячі, пан президент? Якщо ми громадяни України, значить, по Конституції недра України принадлежать народу. Значить, треба стояти до тих пор, поки газ не стане нашим, нам по українським цінам, по законним цінам. Але ті люди, які заплатили, вони, влада, повинна, ми примусимо, щоб їм перерахували. І поставили відповідні тарифи, які ми будемо узгоджувати. Народ буде узгоджувати його. Уже мені хочеться взяти патронник і пойти. Оту Верховну зраду. Як можна? Чого ж ти не закачав газ літом? Да? У нас же такі хранилища, на всю Європу хватало. Та протести все ж таки відіграли важливу роль. На позачерговому засіданні уряду чиновники ухвалили рішення щодо встановлення граничної ціни на газ у розмірі 6 гривень 99 копійок. Отже, після сьогоднішнього рішення ціна на газ для українців в середньому знизиться на 30%. При цьому для частини наших громадян це буде зменшення майже на 40%. Підкреслю, що встановлена урядом ціна є нижчою на 1,5 гривні за метр кубічний. Наталія Чинтелян, Дмитро Боднюк, Олег Стойчик. Новини. Правда тут.